Епатажний співак Артем Семенов продовжує гастролювати Україною. Цього разу доля привела артиста на зіркове кулінарне шоу «Смачного». Ну, знаєте, артистична життя така. Тобто поїзд, машина, вот, гримерки, сцена. Мой дом – це сцена. Він став фіналістом першого сезону шоу «Україна має талант». Та перемога для нього не головне. Головне в житті – що далі, розумієте? От подивіться, де ті всі побідителі? Про нього говорять різне, та він продовжує робити свою справу. Мені навіть нічого не потрібно робити. Все самі пишуть, все самі сочиняють. А найголовніше, знаєте, що найцікавіше? Я просто мовчу. Своєї мети досягає за допомогою вродженої впертості. Я хочу на фортепіано, хочу на фортепіано. Артем Семенов на зірковому кулінарному шоу «Смачного». Спонсор програми кухні «Рокко». Любиш борщ та деруни? Купи кухню для жени.